ще одне соціологічне дослідження. Вам покажемо, я думаю, якраз тут для Львова воно є доволі прикметним. Одразу скажу, що дослідження проведено соціологічною групою «Рейтинг» протягом 22-26 січня цього року. Порядок денний для президента. Що українці вимагають від української влади? На першому місці припинення війни – 64%, посилення боротьби з корупцією – 45%, 30% відродження промисловості. І тут нам у Львові, на заході України, дуже дивно, що в хвості плентається питання захисту української мови та культури. Пане Лейко, як вам такі цифри? Ви вірите, що таке справді можливо в Україні? Ви знаєте, я шокований тими цифрами. Бо ми часто в нашій студії говорили, що припинення війни – це не перемога у війні, а ми прагнемо перемоги. Ну, реально у розумінні теперішньому припинення війни – це означає, що ми повинні здатися. І для мене є шоком, що дві третини українців готові здатися ворогу. А це, от я дістаю шок, що ми козацький дух, у нас десь він починає присипатися. Улюлюкують нас, ну, та ми розуміємо, що ключ від закінчення війни він не в Києві, не в нас знаходиться. Нашим бажанням припинити цю війну, ми її не закінчимо. Ми можемо або перемогти, або ворог здасться. Ворог здаватися не хоче. Ворог примушує нас на угоду йому, на його умовах здатися. І ця думка якось нав'язана жителям України, і ми з тих українців, які в 2014 році встали, і військо було голебосе, і ми почали битися, і битися за свою незалежність, за свою самоідентичність, за півроку абсолютно змінилося, ми готові здаватися. Посилення боротьби з корупцією, ну, правильний запит, і знову ж таки, якби, не розумію думок громадян України. Довіра до президента 41%, а половина майже, і половина ставить претензію до боротьби. До кого вона ставить цю претензію? Ну, маючи владу, вона не бачить цієї боротьби. Я взагалі бачу велику загрозу зараз для нашої державності, що ми, хочучи того спокою, ситого шлунка і цього миру, і маючи досить слабку владу, якій бракує цієї запасної лавки, бо я розумію, що в багатьох сферах абсолютно призначаються випадкові люди, і це те саме кумівство. Наскільки є знайомі люди і близькі, ну, цей самий Ігор Баканов пішло, поїхало, Богдан. Призначення є людей, яким особиста є довіра від президента. Це є проблема. І найбільшою загрозою для нас є, якщо вони не втримають цю владу. Бо якщо ця влада впаде, у нас в Україні буде дике поле. І ми цю історію проходили, що в це дике поле будуть забігати ординці зі всіх сторін. Не тільки з півночі, зі сходу. Будуть бігти зі всіх, будуть рвати нас на всі сторони. Хотілося дуже, щоб ці наші хлопці трішки одумалися. І на рахунок захисту української мови нам вклали в голову, яка є різниця. От яка різниця? Тобто, на вашу думку, це починає працювати? Або яка є різниця з'явилася на базі таких самих досліджень, які президент також робить, очевидно, для себе, щоб зрозуміти. На жаль, отримавши певні результати тих досліджень, він чує, кому апелювати, має свій, і розганяє цю яка різниця для всіх інших. І тут складається враження простої більшості. Ну, якщо так більшість, ну то чого ж я маю відрізнятися? Битися за незалежність України – це є щораз менше людей. Але я надіюся, що вони є тверді, і ми, українці, такі приречені на перемогу московсько-української війни.